В двох випадках суб'єкти господарювання не здійснювали безліцензійної діяльності, в них були дозвільні документи. В одному випадку підприємство здійснювало реалізацію пального без дозвільних документів. Це товариство «Скайтург». Це підприємство, яке знаходиться в Капелах. І це підприємство, якому ми вже з 1 липня застосували 500 тисяч штрафних санкцій. Вони системно здійснюють цю діяльність без ліцензії, вони не вважають за потрібне її отримувати. Ми не змогли застосувати на цей раз 250 тисяч у зв'язку з тим, що нас не допустили до перевірки. Ми... А дивіться, одразу походить, що це за підприємство, яка основна їх діяльність? Вони здійснюють роздрібну реалізацію пального.